Classic дарує вам смак кращої кави, яка об'єднує вас і дорогих вам людей. Nescafé Classic – радість нового року. Вас беспокоит горло? Это начинающаяся простуда, и численность бактерий на слизистой рта и глотке интенсивно растет. Strepsils – препарат с двойным антибактериальным действием. Спрашивайте в аптеках вашего города. Настоящий английский Strepsils. Щоб подолати стійкий бруд у ванній кімнаті та кухні, виберете старий перевірений засіб. Разом з брудом він збирає покриття, а нові, ніжні та пахучі, просто безпомічні. Містер Мускул візьме справу до своїх рук. Завдяки невеличким твердим частинкам у його складі розправиться з забрудненнями посуду, раковини, ванни, плити так, що не пошкодить поверхні. Неперевершений Містер Мускул. Містер Мускул працює замість вас. Того року дехто з нас хворів, і діти не отримали подарунків, тому Плюс цього року буде щодня з нами. Він підтримує нас у найкращій формі. Діти чекають на нас до роботи. Необхідний Плюс. Гаряча зима у Бразилії? Вау! Підтримай цю феєричну акцію разом з Пепсі, Севен Ап та Міріндою. Збери 4 етикетки з цифрами, що вийшло 1998, і одна з трьох чарівних подорожей на неповторний карнавал у Ріо твоя. Побачимось у Бразилії. Подробиці на етикетках Пепсі, Севен Ап та Мірінди. Кращого в новому році. Оболонь спорт. Український продукт натуральних трав. Сашко, тебе мама забирає? Тато, мама хворіє. А моя мама не хворіє, тому що знався бальзам Бітнера. Вустами дитини. Бальзам Бітнера, щоб дорослі не хворіли. Тільки справжній бальзам Бітнера має оригінальну червону кришечку з написом «Бітнер, Австрія». Nescafé Classic дарує вам смак кращої кави, яка об'єднує вас і дорогих вам людей. Nescafé Classic – радість нового року. Чтобы полностью наслаждаться жизнью, нужна тебе гармония тела и духа. Гармония жизненных сил и хорошего самочувствия. Гармония всех необходимых витаминов и минеральных компонентов. Дуавит. Новым роком та Різдвом вітає вас Інтергаз. Все з найдоброго смаку, що усім цінує. Краще сторчаю Ліптон, всюди шанує. Там найкращого смаку Ліптон. Що веде нас до успіху? Запам'ятай! На чудового смаку Ліптон з нами завжди. На роботі, вдома, номер один. Чай Ліптон вибирає. Чай Ліптон – знак доброго смаку. Новий Омо для прання в автоматичних машинах, звичайних машинах і ручного прання. Новий Омо – добре з першого разу. Nescafé Classic дарує вам смак кращої кави, яка об'єднує вас і дорогих вам людей. Nescafé Classic – радість нового року. Hey, light, look at me. I can see the reality. Все починається з імпульсу. Юрій Сергійович завдяки своєму фахові не має права бути носієм інфекції. Тому бальзам Бітнера у нього завжди поряд із подарунками. Тільки справжній бальзам Бітнера має оригінальну червону кришечку з написом «Бітнер, Австрія». Будьте здорові. Можна бажати здоров'я на словах, а можна на ділі. Будьте здорові не на словах. Бальзам Бітнера для профілактики і зміцнення організму. Тільки справжній бальзам Бітнера має оригінальну червону кришечку з написом «Бітнер, Австрія». Nescafé Classic дарує вам смак кращої кави, яка об'єднує вас і дорогих вам людей. Nescafé Classic – радість нового року.
Новий денім каут. Чоловікам, щоб не докладати надмірних зусиль. Сама природа надасть сили твоєму волосю. Її життєдайні скарби сховані глибоко під землею. Їх несуть в собі річки та струмки. Новий шампунь Тімотей з мікроелементами. Джерело найцінніших мінералів, що дають здоров'я, енергію та красу. Тімотей з мікроелементами. Твоє волосся здорове, як призначила сама природа.